Вчора засипало снігом, вулиці у святкових вогниках, у середмісті височає головна ялинка. До Нового року два дні, а чи присутні у дніпрян новорічний настрій і чи готові вони до 2022-го, будемо дізнаватись. Готові, дякуємо, з наступаючимось. Ой, звісно. Настрій є. А є новорічний настрій у вас? Ой, ще поки ні, завтра буде. Так, звісно. А як ви його піднімаєте? Бо в людей поки що нема настрою новорічного. Дома ёлочку поставили, діти нарядили. І вже лучше. Абсолютно нету. Абсолютно ні. Чи готові ви до Нового року? Готова. А настрій є? Як готували? Хороший. Да я работаю, мені 86 лет. Настрій є у вас новорічний? Спішись. Якщо б я чувствовал себе получше, то і настроєння було б. Нема зовсім. У меня есть, потому что я украсила, у нас дома елка большая стоит, гирлянды повесили, родственников уже пригласили в гости с ними, 25 число отметили, песни пели, поэтому прекрасное настроение, отличное новогоднее. Есть, да. У ребенка спросите. Есть новоречный настрой? Конечно, есть. Чудовый новоречный настрой. А как поднимаете его? А как можно поднимать? Ну, ялинка там прекрасная. Вот такой. На який? Новорічний є? Ні. А чого? А за що новорі... так, новий рік? Так новий рік скоро. А за що? Мани-мани. Поють кармани. А є у вас новорічний настрій вже? Новорічний настрій є, бо якщо є маленька дитина, він автоматом присутній, бо треба створити атмосферу свята і взагалі створити маленьке диво, незважаючи ні на що. Є. А як ви його підняли? Бо всі такі щось хмурі ходять. Ні. В місті вечором гуляла, прекрасний, красивий міст. Жалко, дороги не почищені, а так замечательно все. Особо ні. Ну, я думаю, воно появиться в ближайші два дні, це точно. Подарки і все таке. Є у вас настрій новорічний? Є. А як піднімаєте? Бо люди всі такі хмурі. Може, є у вас якісь поради, як підняти настрій новорічний? Духом не падать. Хороший. А чи є у вас новорічний настрій? Є. А як піднімаєте його? Бо люди ж взагалі. Радують житті. Просто кожен день це приємно. А взагалі готові ви до Нового року? Морально, так. Да.